не найменший ти серед царів, Юде, бо з тебе вийде володар, що буде пасти народ мій Ізраїля. Яка радість, довгоочікуваний Месія! Як добре, що ви розказали про його народження. Ідіть у Віфлеєм, розпитайте там про ту дитину. А коли знайдете, поверніться до мене, щоб і я міг прийти і поклонитися йому. Новий цар. Я цар. І поки я живий, не дозволю нікому сісти на мій трон. Дізнаюся, де той хлопчисько живе, не стає навіть вирости, а не те, що стати царем.